Новий рік з новим житлом зустрінуть троє ветеранів Великої вітчизняної війни. Колишні фронтовики отримали ключі та ордери на однокімнатні квартири у новобудові по вулиці Ватутіна, 99. Приємно сьогодні буде перерізати цю стрічку. Єдине шкода, що ця подія відбувається тільки сьогодні. Вона як мінімум повинна була відбутися хоча б років 20 назад. От я буду сподіватися, що Бог вам дасть ще сили, здоров'я, щоб пожити в цій квартирі, порадіти ще життю. Міський голова разом із директоркою компанії-забудовника урочисто перерізали червону стрічку та запросили ветеранів до нових осель. І зараз ви отримаєте ці прекрасні ключі і побачите, які прекрасні квартири вам приготувала будівельна компанія. І, звичайно, дякую міському голові, всім депутатам міської ради, які підтримали ініціативу і виділили кошти для того, щоб ми додали їх до державних коштів і придбали вам ці квартири. Щастя вам, добра і благополуччя. За вашу заботу. Іван Матвійович, оце ключі, оце ордер. Отримуйте. Отримуйте. Вітаємо вас. Квартира у вас 180. І подаруночок. І ваше. А душевно пісенний ансамбль «Червона калина» заспівав для новоселів колядку. Він чекав на неї 25 років, тим часом мешкав разом із родиною доньки. Федір Захаров у свої 93 роки дочекався власної квартири. Ось вона, зі свіжими шпалерами, просторою кухнею і світлими вікнами. А от його радість не передати словами. Микола Семенюхін – щасливий власник нової квартири. Подякувати місцевій владі, особливо голові міської ради Анатолію Федорчуку. Тим, що він боліє за місце Бориспіль, хоче навести порядок, чистота повинна на місці бути. До речі, в одній з квартир на господарів чекав святковий стіл з різними наїдками та напоями. Правду кажуть, на свята мрії збуваються. Так завдяки зусиллям Анатолія Федорчука та його заступників. Губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка та Тетяни Танцюри, директора будівельної компанії, троє ветеранів стали власниками нових квартир. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».